На Волинь повернули тіла загиблих на війні українських воїнів. Зокрема, на щиті на батьківщину для вічного спочинку в день 7 квітня повернули тіла полеглих героїв-волинян. Відео з курботного кортежу опублікували у телеграм-каналі «Волиньблог». На кадрах видно, як люди спиняються, стають навколішки та віддають останню шану загиблим захисникам. Про місце та дату поховання кожного героя повідомлять окремо. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників. Вічна слава воїнам, які повертаються на щиті.